Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо. Ми продовжуємо спецефір на хвилях радіо НВ. Закликаю вас долучатися до його прослуховування. Також бути активними на платформі YouTube для того, щоб поширювати наше відео серед більшої кількості людей. Тому підписуйтеся на YouTube канал радіо НВ, ставте вподобайки цьому відео і всім нашим відео та трансляціям окремо. І також будьте активними, тому що для нас дуже важливо бути з вами на безпосередньому зв'язку з нашою аудиторією, з нашими українцями, які потребують певних відповідей, і ці відповіді ми шукаємо у межах спецефіру з моїми колегами і продовжуємо це робити, зокрема спілкуючись із бійцями з передової. Так, вже зараз на зв'язку із нами Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади Нацгвардії України. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня, студія. Доброго дня, слухачі. Поговоримо далі про Бахмут. Місто, яке обороняєте ви вже впродовж тривалого часу, ваш підрозділ і багато-багато наших інших бійців, як ми говоримо, зроблені зі сталі і справді боронять це місто-фортецю. Утім, пане Романе, аналітична організація Deep State, котра опікується картою бойових дій, яку ми всі, українці, вже звикли спостерігати ледь не щодня, дивитися, які ж там зміни, що відбулося. Так ось Deep State каже, що наразі на півночі Бахмута, на північних околицях складно, адже такий населений пункт, як Берхівка, там мають певний успіх росіяни. То що можете ви нам повідати, яка нині ситуація? Ну, перш за все, Deep State, мапа, за якою слідкують, але все ж таки це не є точна інформація. І, в принципі, надавати точну інформацію на загал, це в даних умовах недоречно і не можна, адже і ворог теж аналізує наш інформаційний простір, і аналізує теж наші дії, і це може вести негативні наслідки при захисті Бахмута. Те, що під Бахмутом і в самому Бахмуті зараз гаряче і продовжує бути гаряче, це факт. Але скажу так, кожне своє якесь невеличке просування, це кацапня, вони намагаються це показати як величезне досягнення. Ворог і в Бахмуті, і під Бахмутом, і на півдні, і на півночі, вони там мруть як мухи. А будь-які свої просування і намагання показати тому в себе в Оркостані як величезні досягнення, це не так. Великих досягнень в них нам немає. І будь-які їхні спроби натиску, спроби прориву сточуються, і вони сточують зуби під Бахмутом. Так, дійсно, вони зараз криють з тим, чим можуть. Різними типами РСЗО масово криють артою. Але вони намагаються взяти Бахмут ще з липня 22-го року. І нічого не мають там. Ніякого великого просування немає. Тому потохнуть вони там. До речі, от ви говорите, що вони криють артою, а ми ж напередодні бачили ті фотографії, які навіть не можна на широкий загал показувати. Фотографії, які оприлюднив ватажок вагнерівці Пригожин з величезною горою трупів російських найманців, які загинули якраз у ході штурму Бахмута. І Пригожин якраз скаржиться на те, що його приватній компанії не вистачає боєприпасів. То як це розуміти? Чи справді в них з БК все погано, чи це погано з огляду на ту тактику випаленої землі, до якої вони звикли? З БК в них сказати, що погано, не можна. То більшості дезінформації, що в них там проблеми з БК. В них БК наразі дійсно менше. Якщо порівнювати з тим, як це відбувалося там декілька місяців тому, то дійсно менше. Але розумієте, в чому історія? Вони не б'ють точково, вони криють квадратами і знищують не точково якісь об'єкти, а знищують, просто випалюють землю, знищують цілі квартали, знищують цілі населені пункти під Бахмутом. І якщо враховувати те, що не вистачає снарядів, то ні, снарядів у них багато. На мою думку, вони просто ними не недовго користуються. І оцю всю сталь, яка летить, на жаль, в українських містах, і те, що ми з побратимами з батальйону «Свобода» спостерігали, воно летить масовано і багато. Але для нас на радість зачасту
зачасту нерідко і невлучно. Пане Романе, однак скажіть, що сьогодні маємо, адже 23 лютого для росіян це така сакральна дата, День Защитника Отечества, чи якось відбулися якісь зміни з сьогоднішнім днем, вони там лютіше стали, не лютіше, чи нічого не змінилось? Я важко якось прокоментувати це Защитника, тому що це... Не знаю, перейменовувати треба на якийсь день вбивців, мардерів і всього найгіршого, що є на планеті. Без поняття, що там. Знаєте, щиро надіюся, що понабухаються. І, власне, ще й самі себе там постріляють. Оце було б дуже круто. Оце б дійсно було б свято. Я думаю, що і ми порадіємо всі. Ну, а до речі, от ви якось фіксуєте по радіоперехопленням якісь елементи такого, що от справді, як ви кажете, вони там десь випивають, не підпорядковуються вищому командуванню, тому що ви ж постійно прослуховуєте це все, чуєте, знаєте? Ну, багато з цього приводу сказати не можу, на жаль, тому що інформація це є закритою, що там у них як по перемовинах. Та все ж, ну дивіться, той зброд, який, на жаль, присутній під Бахмутом, і те, що ми з побратимами з батальйону «Свобода» чули, дивіться, бухають, однозначно бухають, і це періодично чути. Тому що той мікс, який там зараз, цей, так би мовити, контингент, це ці недобитки, залишки цих недобитків вагнерів, потім ці чмобіки, які непонятно, як він там зібраний, що його там десь 5 днів чомусь потренували крокувати, розумієте, і є ці штатні військові, і у них, які цим всім оцим збродом підкеровують, то ну, з цього не може бути чогось ну, нормального. Це, ну, в принципі, не життєздатна ситуація. Але питання в тому, що їх просто багато. І ні для кого не секрет, що були випадки, коли там ці кацапня, вони вбивали, розстрілювали своїх оцих командирів штатних, щоб не виконувати наказ. Ну, і я більш ніж переконаний, що ця вся історія ще могла відбуватися в якомусь п'яному або наркотичному угарі. Поговоримо про місто Бахмут, тому що ви сказали, що так, вони вже тривалий час криють наші позиції артою, проте ми розуміємо, що зараз наші оборонці перебувають безпосередньо в населених пунктах. Бахмут – це в порівнянні з тими селами, які навколишні, доволі велике місто. Однак, буквально свіжий коментар голови Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка в ефірі Нацмарафону, він сказав, що Бахмут, так само як і Авдіївка, майже знищено. Хоча ми розуміємо, що основні бої в міській забудові зараз точаться на східному березі річки Бахмута, тобто на сході, такій приватному секторі міста Бахмут. А чи справді от вже і західна частина Бахмута так само дуже сильно нищиться? Місто Бахмут, на жаль, там немає якоїсь будівлі, яка не є пошкодженою. Кожна будівля, деякі в принципі знищені до фундаменту. А якщо в цілому, то кожна будівля так чи інакше пошкоджена. Те, що там точаться бойові дії на сході Бахмуту, однозначно, але Бахмут весь страшно постраждав. І сказати, назвати це зараз містом дуже складно. Дуже складно. Це клапоть випаленої землі. Це, знаєте, як якась постапокаліптична така... Видовище, що там не людей, тільки собаки бігають. Насправді це все дуже жахливо, і колись проквітають квітуче місто, і багате квітуче місто так випалити, на це боляче дивитися. Та я ж все ж таки маю надію, я переконаний, що цих всіх негідників і цю наволоч, яка це зробила, їх чекатиме кара. І ми в свою чергу побратимами з батальйону «Свобода» і інші підрозділи Збройних сил і Національної гвардії приносять і несуть цим кацапам відчайдушну відсіч і більшого кару за цю всю історію, яку вони створили. Покидьки.
Я нагадую нашим слухачам та глядачам, що ми спілкуємося із Романом Кононом, лейтенантом батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади Нацгвардії України. Говоримо про ситуацію в Бахмуті, адже там саме пан Роман із своїми побратимами захищає це наше місто. Пан Романе, цитата з нещодавнього інтерв'ю президента Зеленського. «Нам важливо його захистити», мається на увазі Бахмут, «але не за будь-яку ціну і щоб усі загинули. Ми будемо воювати, поки це буде розумно. Росіяни потім хочуть продовжити наступ до Краматорська і Слов'янська, аж до кордонів Донбасу і до Дніпра, якщо зможуть. Ми чинимо їм опір, а тим часом готуємо наступну контратаку». Скажіть, а чи справді Бахмут можна вважати воротами на Краматорськ та Слов'янськ? Ну, дивіться, це велика агломерація міст. І якщо подивитися по мапі, це ні для кого не секрет, що за Бахмутом йдуть потім села. І потім іде велика агломерація, це Смолянськ, Краматорськ, Дружківка. Дуже Бахмут – це дійсно фортеця, яка тримає зараз всю цей весь натиск цих кацапів, щоб не дійти до відносно мирних міст, які зараз є тимовими містами. Дивіться, є наказ тримати Бахмут. І ніяких розмов про те, щоб відступати і здати місто, немає і бути не може. Ми стоїмо, ми захищаємо і або до перемоги, або до якогось іншого наказу. Ну, я тут радше вашу думку як людини з місця, звісно, не видаючи ніяких військових таємниць, але хотів би запитати, наскільки просто реальні ризики, що так, от, ну, президент каже, що ми з цією ціною життів, великих кількості життів наших військовослужбовців Бахмут утримувати не будемо. Коли це перестане бути можливим, то звідти, вочевидь, вийдемо. Або не вийдемо, можливо, вдасться втриматися у Бахмуті. Але тим не менше, от я просто кажу про реальні майбутні можливі потенційні ризики захоплення або оточення наших військ у Підсіверськом, просування до Слов'янська-Краматорська у випадку, якщо доведеться з Бахмута виходити. Ви, як військовий на місцях, от про що можете сказати з приводу таких перспектив? Я можу сказати, що ми захищаємо і ми стоїмо. Мова про відступ, я повторюся, не йде. Тому що, ну, просто тому, що не йде. Тому що це наше місто, це українське місто, і, ну, ми ту наволоч тут б'ємо, знищуємо всім, чим можемо і всіма наявними способами. Я з цього приводу скажу наступне. Нам потрібно більше боєкомплекту, і тоді більша ймовірність, що ми цих покидьків покладемо тут набагато, набагато ще більше, ніж їх тут лягло. А їх тут лягло вже тисячі. Якщо там совокупно, якщо взяти разом, то можливо і десятки тисяч. Тому що підрахувати насправді дуже складно. На жаль, як би це не звучало жахливо, але це правда. Ярка, наші хлопці теж тут гинуть. І ціною своїх життів, ціною свого здоров'я захищають місто, захищають Україну. Тому відступати ніхто не збирається. І ми за кожного нашого хлопця, бійця, героя, титана, який своїм життям захищав країну, і, на жаль, залишився героєм в пам'яті нашій і майбутніх поколінь, ми їх кладемо на порядки більше, ніж маємо самі втрати. Там все ж, на жаль, наші втрати є. І в пам'ять цих хлопців ми будемо стояти до кінця. Пане Романе, дякуємо вам, вашим побратимам, за те, що ви робите, і за те, що тримаєте, виконуєте наказ. І в межах цього наказу, я так розумію, справді, от Бахмут зараз зв'язує дуже велику кількість російських військ, виснажує російську армію. Генерал Буданов, очільник ГУРМО, сказав, що у своєму свіжому інтерв'ю виданню Forbes, сказав, що росіяни досі прагнуть виконати той наказ, який вже перед ними стоїть, захопити межі Донецької області до 31 березня. З огляду на те, що ви говорите, як виконується наказ, як вони просуваються і що відбувається наразі, зокрема, і під Бахмутом, я так розумію, що до 31 березня такий наказ росіянам виконати нереально. Ну, вони цей наказ свій недолугий виконують ще з грудня 22-го року під Бахмутом. І просто сточують зуби і мгуть. Ось, власне, таке їхнє виконання, недомоги. Для нас на радість.
Я думаю, що до 31 березня в них нічого не вийде, так як це все пусті заяви, так як це відбувалося там уже брав і до Нового року. Я думаю, що там був у них якийсь свій наказ, щоб взяти її до річниці повномасштабного вторгнення, як до дати якоїсь приурочить. Нічого в них не виходить. Є намагання якісь, є припіднесення, що там якусь маленьку посадку вони взяли, чи маленьке село, в якому вже ні мешканців, ні людей немає, там по суті і хат немає, воно все знищено, захопили якийсь клапоть виповненої землі, поклали там сотні тисяч своїх тих свинособак. Потім біля цієї всієї ще історії ще й сфотографувався той повар, покидьок того бункерного діда, цей Пригожин, і виставляється як перемогу. Ну це жах, але на жаль, ми в цьому це бачимо. На жаль, ми це спостерігаємо. І в таких реаліях ми зараз живемо. Нагадую, що спілкуємося із Романом Кононом, лейтенантом батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади Нацгвардії України. Пане Романе, секретар РНБО Олексій Данілов сказав нещодавно, що наступ росіян, по суті, захлинувся. Так само, зрештою, говорив і Богдан у своєму свіжому інтерв'ю, кажучи, що наступ росіян великий, грандіозний наступ на річницю вторгнення триває, але як так, якось суттєво... Щодо змін на карті, щодо просування російського ворожого війська, ми цього не бачимо. Так от, чи погоджуєтеся ви з нашими офіційними цими особами, Даніловим, Богдановим, про те, що справді великий наступ росіян уже захлинувся? Чи все ж таки можливі нові хвилі? Не можна відкидати, що нові хвилі можливі. Ворога потрібно ненавидіти, але не можна недооцінювати. І це гірка правда. Те, що зараз, знову ж таки, не секрет, і всі це бачимо, що якщо рік тому назад це був повномасштабний наступ на всю країну, то наразі ця лінія зіткнення, вона звузилася, і це факт. І ті їхні логістичні всі шляхи, вони теж розтягнуті. Я переконаний, у них теж там дуже багато проблем. І з постачанням, і з всім. Їх просто багато, їх просто нагнали багато сюди. От і вони давлять масою. Це як це стара радянська зуківська тактика. От просто я вам розкажу такий випадок, що ми з побратимами з батальйону «Свободи» спостерігали, а безпосередньо наші хлопці з аеророзвідки. Ні для кого не секрет, що існують мінні загородження перед позиціями. І от як відбувається їхній штурм? Вони спочатку криють артою масово, потім посилають, так мовити, отряд смертників, який складається там однозначно, там їхній якийсь керівник це штатний військовий, а інші це ті чмобіки, якісь як сліпих кошенят посилають на ці мінні загородження. Одного він підривається, до нього підводять їхнього якогось ще одного, який не бачив цю картину, де той підірвався. І він починає подорож свою з того ж місця, де от підірвався до нього. І от таким чином йдуть. Ну це цинічність, це не цінування життя, розумієте? Для них якийсь боєприпас, він дорожче, ніж людське життя. Простіше там того чмобіка послати, щоб він там десь здох і згнив. Ніж це якось по-іншому. Ось, власне, така тактика. І про те, що наступ може бути, не можна цього відкидати, але наразі для нас на радість у Катарі дуже багато проблем. І якщо вже враховувати те, що їхні ці чмобіки, не знаю, чи то може починають розуміти, чи то ще якісь інші історії, а може починають вбивати своїх командирів, ну це прекрасно. Нехай, щоб от вони всі там один одного перестріляли, і нам би було менше їх тут добувати. А от скажіть, якщо це не складає військову таємницю, чи є у вас розуміння, які зараз обсяг незадіяних резервів, наприклад, на Бахмутському напрямку у росіян, от якщо говорити співвідносно тих нових хвиль, які можуть виникнути? Дивіться, це не інформація доволі закритого типу, які їхні резерви. Їхній контингент дуже великий. Це факт. А конкретизувати, що і скільки, на жаль, я в прямому етері не можу. Що ж, пане Роман,
Так, зрозуміло. Так. Спасибі вам величезне. Тримайтеся, будь ласка. Величезні вітання вашим побратимам. Вся Україна за вас вболіває, вся Україна вам дякує. І щиро віримо в те, що справді Бахмут вдасться утримати, і вже найближчим часом, з огляду на ті от ваші слова, які ви говорите, що зараз виходить фактично втримати Бахмут, і дай Бог дочекатися до тієї підтримки наших західних партнерів, в тому числі у вигляді достатнього боєкомплекту, в тому числі у вигляді свіжих снарядів, які ми будемо далі, як каже Мадяр, із очільника роти ударних безпілотників і розвідувальних безпілотників якраз на вашому напрямку бахмутському, він каже, по цих хробачках ще більше валити свіжими снарядами від наших партнерів. Тому віримо, що вдасться дочекатися, а потім Бахмут використати як хороший плацдарм для подальшого контрнаступу наших військ, для звільнення уже нашого виходу на кордони Донецької та Луганської областей. Спасибі вам величезне. Це був Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Національної гвардії України в ефірі Радіо НВ. Говорили ми про ситуацію, яка на нинішній час складається під Бахмутом, тому що справді доволі скупі такі ми підтвердження отримуємо від Генерального штабу, навіть не те, що підтвердження, а просто інформацію від Генерального штабу з приводу того, яка на нинішній час є ситуація на різних точках нашої оборони проти Російської Федерації. Не те, щоб хотілося вивідати щось у наших військових, але хочеться справді нам, людям у тилу, розуміти, що ж ми маємо у нас на передовій, саме тому і говоримо із бійцями із точки нуль наших фронтів оборони проти Росії. Зокрема, справді розуміємо, що місто Бахмут є точкою одного із кількох напрямків прикладання найбільших зусиль з боку Російської Федерації. Залишайтеся, друзі, разом із нами. На черзі випуск новин, ну а далі поговоримо, який реальний ефект на поле бою в Україні можуть мати ті геополітичні події, які огортають нашу війну із Російською Федерацією, починаючи від Мюнхенської конференції, завершуючи виступами Путіна, Байдена, приїздами китайців і певної геополітичної боротьби між Сполученими Штатами та Китаєм. Залишайтеся з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.